На плиті купа кастрюль, у яких варяться смачні страви, а на кухні кипить робота. У одному з закладів на Хущині безкоштовно годують внутрішньо переміщених осіб. Вирішили допомагати всім, чим можуть, розповідає власниця. Якби ми зараз нічого не робили, то швидше за все би збожеволіли. Насправді ми просто знаходимося зараз в відносно мирному регіоні, тобто в нас ще не відбувається бойових дій. І в нас є можливість прийняти тих людей, які втікають через війну. І через це ми переобладнали наш ресторан умовно під їдальню для потребуючих, де зараз ми харчуємо десь 90-100 осіб обідом і вечерею. До закладу приходять різні люди. Від діток з інтернату, що проживають поряд, сім'ї, що тут проїздом, та є й ті, що вже стали постійними відвідувачами. Харчуємо дуже-дуже різних людей. У нас є і діти із інтернату із щастя, є і сім'ї з маленькими дітками, і літні люди, які приходять харчуватися. Є люди, які в нас вже харчуються, наприклад, 2 тижні, чи вони живуть тут вже постійно, а є люди, які постійно змінюються, вони приїжджають сюди, відпочивають, наприклад, і їдуть далі за кордон. А тут ми намагаємося створити максимально комфортну атмосферу, щоб люди не тільки похарчувалися, але щоб їм було зручно. Ми пропонуємо чай, каву, тут постійно є працівники, які допомагають, і волонтери так само, які там чи допомагають з посудом, чи з тим щось принести, понести, підказати. Щотижня розробляють особливе меню, готують чимало, адже відвідувачів приходить вдосталь. Секретом своїх смачних страв називають робити все в першу чергу з любов'ю. Кухарі розповіли, що ж сьогодні в меню. Ми зазвичай готуємо все із вечора, на обід, бо не встигаємо. Ми приходимо в 10 годин зранку, щоб на 12 вже все було готове. Ми варимо каструлю 40-літрову супа. Ми переважно готуємо на 100 чоловік на обід і до 90 на вечер. Сьогодні в нас на перше було суп із фасолі і квашеної капусти. Ми заздалегідь плануємо меню на тиждень, але все рівно щось міняє. Якщо ми там маємо меню на тиждень. Допомагають у приготуванні як місцеві мешканці, так і біженці. Адже кожен намагається бути корисним. Наскільки, перший час, коли куштували їжу, то наскільки вона була добра, нам з Київської області, і вона трішки відрізняється. Да. Хотіли, звісно, якби лепту свою внести дуже. Допомагає, тому що а як не допомагати? Зараз така ситуація, що не хочеться сидіти вдома, хочеться щось зробити, чимось допомогти. Чим ти можеш, тим стараєшся допомогти. Головне завдання робітників закладу, аби гостям було смачно, тому й намагаються готувати згідно вподобань. Пані Інна розповідає, що закарпатськими стравами поки не вражали. Ми виходимо з декількох позицій. Вперше, це ми виходимо з того, що це має бути смачно, поживно, корисно і різноманітно. І друге, це ми дивимося на те, які продукти ми маємо і що ми фактично можемо з них зробити. Якщо ми чогось не маємо, то складаємо лист, який нам потрібно або закупити, або звернутися до когось із знайомих, друзів. Можливо, хтось може щось пожертвувати для харчування. Ось як у нас харчується дуже-дуже багато маленьких дітей, то ми намагаємося готувати в першу чергу також страви такі, щоб їли і вони також. Тобто, можливо, ми хочемо готувати банош, але ми цього не робимо, тому що нам важливо, щоб всі поїли, були ситі, задоволені. Тому інколи ми надаємо перевагу макаронам із селиським сиром, а не баношу. У цей непростий для країни час нам потрібно відкривати свої серця та двері для тих, хто цього найбільше потребує. Адже сьогодні допомагаємо ми, а завтра допомога може знадобитися нам. Зараз фактично час бути відкритими для всіх інших українців, прийняти їх, поділитися з ними нашими традиціями, культурою, гостинністю, землею. Зараз почнеться весна, і я думаю, що разом з переселенцями нам саме час починати садити картоплю, обрізати сади і так далі.